Сьогодні у всьому світі відзначають День донора, чия роль під час війни стала ще важливішою. Один з добровольців, який вже кілька років здає кров, протодиякон клірик Кафедрального собору Різдва Пресвятої Богородиці Роман Мельник, сьогодні прийшов до обласної станції переливання крові. Від початку війни почав здавати кров тут, тому що у більшості саме тут відбувається збір донорської крові для потреб Збройних сил України. Щоб здати кров, донори мають дотримуватися певних правил. Вечором не їсти жирного, не приймати алкоголь найближчі 2 години, вона повинна себе гарно почувати. А в день перед здачею вона повинна теж не вживати ніякої жирної їжі ранком. Тоді лікарі перевіряють самопочуття майбутнього донора. Якщо усе добре, перед здачею крові дають пити солодкий чай з печивом. По закону підготовка донора до здачі крові, діваємо бахіли, миємо руки і даємо солодкий чай з печивом. Потреба у крові є завжди, а особливо під час війни, каже лікар-терапевт Роман Соболь. Наразі необхідні різні групи крові. Час для країни непростий, потребують наші хлопці на фронті, потребують всього. Різні хворі потребують, і хворі, і люди, тобто, які потрапили, чим мають хвороби, потребують різні компоненти крові. Це можуть бути еритроцитарні компоненти, тобто, звичайно, кров ми готуємо. Це може бути плазма для тих, хто людей, які зазнають масивну крововтрату. А діти також, які хворять на онкологічні захворювання, ми заготовлюємо для них тромбоконцентрат. Самі ж донори вважають, таким чином демонструють підтримку і допомогу тим, хто її потребує. Один із видів, із способів проявити цю любов до ближніх є якраз донорство, тому що це і наша добровільна самопожертва заради спасіння інших людей. Також це наше співстраждання тим, хто потребує нашої підтримки. Тож бажаючи здати кров можуть приходити у обласну станцію переливання крові у будні дні з 8:30 ранку. З собою треба мати паспорт. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СБН.